На одному з таких шкільних автобусів до школи номер 11, де проводять ЗНО з географії, з села Гільча Здолбунівського району приїхала Дарина Чикаринда. Аби дістатися до пункту тестування, дівчина прокидалася о 6-й ранку. Добиралися до Здолбунова своїм ходом, так як наш автобус зараз не в змозі їхати, бо кінчився технічний огляд, і ми мусили добиратися до Здолбунова. А від Здолбунова нас забрали шкільним автобусом. Анна Чаховська також приїхала із Здолбунова. До тестування з географії, каже, готувалася через інтернет. Я хочу вступати на географа, і для декого він є неважливим, для декого важливий. Хто здає географію, може вступити на туристичного агента і ось займатися туризмом. Я взяла предмет географію так, як запасний предмет, бо дуже переживала, що там, наприклад, біологію не здам, та й піду на якусь професію, зв'язану з географією. Готувалася завдяки Ютубу, там шукали відео, там готувалися. І так ще деколи вчителька там нам задавала завдання. Напередодні кожному абітурієнту відправляли запрошення із точним часом прибуття до пункту тестування, аби не накопичувати чергу. Всередині школи температуру кожному учаснику вимірюють дві медсестри. Також вони стежать за дотриманням дистанції. Просимо дотримуватися дистанції 1,5 метри. На підлозі є наліпки, стаємо на наліпки, вимірюємо температуру, потім проходимо, обробляємо ручки антисептиком і проходимо далі в пункт. У цій школі для проведення ЗНО підготували 19 аудиторій. Одну з них – для єдиного учасника з особливими потребами. Проте він не з'явився, а у інших кабінетах абітурієнти вже розсілися по місцях. Так, поверни, будь ласка, я не буду чіпати руками твої документи. Так, дякую. А масочку і водичку на лівий край парти. Цьогоріч на стан здоров'я практично ніхто не скаржиться, каже старша інструкторка Ольга Моцна. Дякувати Богу, при мені не було таких ситуацій, скільки часу я працюю цьогоріч на пункті так зовнішнього тестування. Але взагалі ми через чергових, як завжди, повідомляємо медичний персонал. Медичний персонал, кількість медичного персоналу відрізняється від минулорічного. Завжди працював один медичний працівник на пункті тестування, цьогоріч працює два медичних працівника на пункті тестування. Ну, а повідомлення про те, що дитині стало зле, відбувається, як завжди, через чергового на пункті тестування. О 10:20 спостерігачі йдуть до сховища за контейнером, в якому знаходяться тестові зошити. Прошу старших інструкторів пересвідчитися в неушкодженості контейнера з аудиторними пакетами, неушкоджений, який зберігався в сховищі. Цілий. Відкриваю наш контейнер. Всі 19 пакетів нам надано. У цьому пункті тестування – це шосте ЗНО цього року. На базі нашої школи таких значних порушень не виявлялося. Були випадки, де дитинка запізнилася, яка була недопущена. Був випадок, де дитина прийшла без документу. Це теж згідно всіх нормативних документів ми її не допустили. І не було виявлено жодної дитини, де би температура тіла перевищувала 37,2 градуси. Загалом у школі очікували на 271 учасника, з них не прийшло 129. У п'ятницю 17 липня відбудеться остання основна сесія ЗНО з хімії. Зареєструвалося на цей предмет 459 учасників області. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.